Владика Павло Василик все своє життя мріяв змінити світ та наблизити людей до Бога. Ще в юначому віці його засудили за нібито зраду батьківщині та антирадянську пропаганду. Проте, незважаючи на все, він вперто продовжував допомагати людям, дбав про воїнів УПА, січових стрільців, жертв Дем'янового лазу, пам'ятав про минуле і дбав про майбутнє. Він жив не для себе, він своїм особистим життям практично проігнорував ради життя інших. І це він не тільки на тлі політики, на тлі тих змагань, які відбувалися після війни, а потім він себе повністю присвятив духовній справі. Але ця духовна його справа, власне, служіння Богу, вона постійно була пов'язана з служінням людям, власне, нашої землі, нашої України. Владика Павло Василик постійно працював для того, щоб визволити українську греко-католицьку церкву з підпілля. Якби він дожив у вересні, йому мало б виповнитися 90 років. Саме з цієї нагоди у пам'ять про Владику створили фільм та книгу, де розповідається про життя цієї непересічної постаті. Воно будується на спогадах, розпочинається з того моменту, як, скажімо, по суті, від раннього дитинства Павла Василика, від того моменту, коли їхню сім'ю під час сумнозвісної операції «Вісла» вивезли із Бориславки, переселили на Тернопільщину, його навчання, зростання, мужніння, висвячення, 20 років таборів і заслання, 50 років священничої праці, з них майже 30 років підпіллі. І вже, звичайно, з тих пір, як вийшла церква з підпілля, як діяльність його як єпископа Коломийсько-Чернівецької єпархії. Тираж книги – 1000 примірників. Автор ідеї – митрополит Володимир Війтишин. Над виданням працювали голова обласної спілки журналістів Вікторія Плахта та доцент кафедри журналістики Наталія Димніч. Вони ж займалися і фільмом «Незламний воїн Христовий», створення якого ініціював племінник Владики Василика – лікар Степан Долик. Бой напрошується, що настільки потужна людина, що ми маємо її закарбувати в пам'яті суспільства і таким чином, але це тільки перший крок. Далі будуть інші мої проекти, в мене вже є. Я хочу показати наступність в антитичному голосі Андрея Шептицького, Йосипа Сліпого, з яким Владика Павло Василик був на засланні. І хочу показати його автентичний голос. За зйомки і монтаж фільму взявся Павло Гаврилюк. Роботу незабаром покажуть місцеві телеканали, а книги зовсім скоро можна буде побачити у бібліотеках області. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».